Спонсор показу – ресторан «Оріон». Смачна кухня та гарне обслуговування у центрі міста Броди. Вітання всім телеглядачам! В ефірі ягідний коктейль. І сьогодні ми поговоримо про солодкий фрукт грушу. З вами Олена Ковальчук та Василина Куть. Ми розпочинаємо. Груша не лише смачна, але й дуже корисна. Цей фрукт можна використовувати для приготування різних десертів, фруктових салатів тощо. Солодкі, ніжні, соковиті груші мають характерну особливість, а саме зернисту м'якоть. Для чоловіків груша – це король фруктів, тому що використовувалася багато років у народній медицині. Більше про це ходімо поспілкуємося з лікарем. Розкажіть, будь ласка, про користь та шкоду груші. Наскільки мені відомо, зараз дуже багато людей, от якраз сезон достигання груші є. Тільки груші ще не достигли, їх зеленими зривають. Це досить неправильно. Груша, яка є зірвана зеленою, в ній дуже велика кількість сірки. Та сірка з груші зникає в той момент, коли грушка до нервів достигає. Тобто, якщо людина хоче вживати груші, ці груші потрібно зривати бажано не куплені, а з дерева і достигли. Тоді вони принесуть користь. Також груші дуже гарно укріплюють наші стінкосудини і впливають на наші нейронні імпульси, тобто покращують провідність нерва. Тобто їх чи можна? Можна вживати. Але вживати бажано всі з огороду, ну, з домашніх груші. Жінок при вагітності груші є надто корисними, адже містять собі фолієву кислоту. В Італії виготовляють фруктову гірчицю, додаючи багато фруктів, включаючи і грушу. У стародавньому Китаї дерево груші вважалось символом безсмертя та водночас знаком розлуки. Плоди груші – це справжнє джерело вітамінів та корисних речовин. Вони не надто поживні, проте багаті на клітковину. А саме через це їх можна розглядати як дієтичний продукт. У Швейцарії з груш виготовляють грушевий сік та мед. Він використовується для бутербродів або начинки в печиві. Як правильно доглядати та посадити саджанець груші, зараз запитаємо у біолога. Доброго дня вам. Розкажіть, будь ласка, як правильно посадити саджанець груші? Саджанець груші потрібно обрати, і ми вже багато обирали дерев, тому знаємо, щоб кора не була пошкодженою, були на ньому гілочки, щоб він не був кривенький, що сухенький і з хорошими корінчиками. Також правильно його потрібно посадити, щоб мати гарний врожай. Як і інші плодові дерева, в жодному разі не садити в низинах, на перетягах,
Також не можна садити в тіні інших дерев, тому що плодові дерева, вони так і називаються, тому що вони плодоносять. А плодоносять, звичайно, коли багато сонця, гарний доступ води і, звичайно, мають місце. Рядом біля груші не варто садити зразу ж, дуже близько, тобто ближче, ніж на відстані 3 метрів, інше плодове дерево, тому що потім буде крона і вони не помістяться просто двоє, вона може викривитися, потім таке в нас росте бідненьке дерево, або плоди будуть погано достигати. Звичайно, викопуємо ямку, але перед тим, от на відміну, наприклад, навіть від цієї ж самої яблуні, груша не переносить, коли багато карбонатів. Що таке карбонати? Крейда. І от коли ми бачимо білі камінчики, їх треба ретельно вибрати. Навіть невеличка кількість камінчиків, отих карбонатів, призведе до того, так, що листочки будуть жовтіти, плоди погано достигати. І тому їх варто повністю вибрати. Дуже добре, звичайно, коли є можливість завести торф. Якщо є можливість, звідкись привезти торф, привозимо. Ну, якщо нема можливості, не потрібно переживати, головне очистити від карбонатів. Також практикують для груші додати глину, тому що глинистий ґрунт, він має дуже багато різних поживних речовин. І перед тим навіть грушу перед посадкою на півдоби занурюють в бовтанку з глиною. Тобто глину розчиняють у воді теплій, ну, доступній такий теплій, не гарячий. І туди занурюють корінчики, щоб ці корінчики набралися от якраз тих мікроелементів потрібних, підживилися чуть-чуть. Звичайно, груша, вона делікатна, так само і будь-який саджанець. Перед тим, як ми приготували ямку, внесли туди, можна торф, можна глину, це все перемішати, гумус, але знову ж таки корінчики не повинні торкатися перегною, щоб він їх не згоріло, не спалив їх. Шар землі і тоді гарно розкладаємо корінчики і добре поливаємо водою. Пізніше загортаємо землю, чуть так ніби з підвищенням можна, щоб деревце краще, і придопкуємо, особливо добре придопкуємо, щоб вкорінилося і збереглася оця волога. Не забуваємо ставити кілочу коло груші, її прив'язувати, як коло будь-якого саджанця. От тоді наш саджанець правильно посаджений. Як доглядати за грушею? Звичайно, від чого страждають молоді саджанці? Від перемерзання, коли ми садимо осінню. Тоді, як і будь-яке плодове деревце, обов'язково грушу потрібно утеплити. Є тепер спеціальні, продаються утеплювачі, але щоб нічого не купляти, можна сіно, солома, зробити таку коло неї невеличку купичку, так, і чимось обмотати, щоб її зігрівало. Білити обов'язково потрібно. Також, особливо коли сильні морози, виходять і перекривають грушу полотном, спеціальним таким полотном, яке пропускає повітря і захищає від заморозків. Але це вже коли сильні морози, це вже 15 градусів і більше. Нас, як правило, таких не буває. І також обрізати потрібно, як і інші плодові дерева. Регулюємо її крону, щоб відстань була до 50-60 см між ряддям. І так само 20-30 см між гілочками в одному шарі. Сухі гілочки зрізаємо, які кривенькі, неправильно виросли. Тому що груша цвіте, їй потрібно правильно запилитися і достигнути, звичайно, плода. Груша не є вибагливим, так? Вона в нас добре росте, але добре садити в своєму саду різні сорти, і зимові, і ті, що літом гарно дозрівають, ранні сорти. Особливо зимові сорти зберігаються навіть до весни, якщо правильно зберігати, так, картоном, а ще краще покласти туди сіна, можна наші груші зберігати аж до весни. Дякую вам. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як обирають покупці груші?
не перебирають, беруть собі, а гроші гарні, та беруть. А якщо якась трошки я надгнила чи що, то я віддаю так. Це ваші домашні? Так, це мої домашні. Дуже дякую вам. І вам дякую. Спонсор показу – ресторан «Оріон». Смачна кухня та гарне обслуговування в центрі міста Броди. Розкажіть, будь ласка, про техніку приготування коктейлю із груші. Щоб приготувати коктейль груші, нам потрібно провести первинну обробку груші, помити її, очистити від шкірки, нарізати на часточки і соковитискач. Витискаємо сік, він відстоюється, проціджуємо, наливаємо його, зараз ми маємо вже готовий сік, наливаємо його в чашу. Він настільки солодкий, що до нього зараз нічого ми не даємо ніяких. Ні цукру, ні стеві, нічого. Додаємо морозиво і збиваємо. Приступаємо. Додаємо на пару морозиво пломбір. До неї не потрібно ні підсолоджувача ніякого додавати. Прошу, смакуйте. Дякую. Спонсор показу – ресторан «Оріон». Смачна кухня та гарне обслуговування у центрі міста Броди. На цьому ми завершуємо наш сьогоднішній випуск. До зустрічі у наступних ефірах!